пухнастих життів, особисто виїжджаючи у небезпечні евакуаційні рейси до гарячих точок. Чоловік, якого називають бородата котомамуля, неповторний Олексій Суровцев. Прошу вас, вітаю. Ми вивозили багато тварин із Ірпеня, Бучі, Гостомеля, і там були службові вівчарки. Я пам'ятаю, вони були поранені. І дуже приємно, зараз наша нація, знаєте, героїв не тільки серед людей, але й серед тварин. Дякую за те, що запросили. Дякую, що ви з нами. Дякую за